нещодавно я дізнався, що Рада відкрила простір для людей, які не мають світла і їм потрібно працювати. Цей простір мені не підходив тим, що там трошки сумно, але міський голова пішов мені на поступки і виділив окреме приміщення, де я можу бути наодинці і зосередитись на іспиті. У мене все завершилось чудово, були перебої з світлами, як без цього, але добре, що в нашій Раді є генератор, який дуже швидко вмкнули, і я далі продовжував здавати іспит. Я його склав на відміну, в мене все чудово. Тому дякую. Всіх запрошуємо, хто має державні іспити, не тільки державні, а й просто працювати, де є світло. Запрошуємо, влада відгукується на наші потреби.